знав закони, мене тяжко у хатці ти набило чимось, бо того, що я за законом ніколи не сваджуся. Ніколи не сваджуся за державу. Сфера не легальна. Друг чи не чи сплатитися. Польшу, Кракові. За не можеш не станеш. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во віки віков. Амінь. Харми на межі, кула кутки обуці, присутствуй обуці, святельник єдиниця, ти сіє.